яблоки на снегу, розовые на белом. Что же нам с ними делать, с яблоками на снегу? Там сзади ничего нет? О, слышу, шумит. Рудниця Гайворон, да? Угу. Що ми стоїмо? Ту-2, 178. Такие машинисты больше, чем эти, чем кабина, глянь. Побудований у 1960 році. Один вагончик. Я сніму зараз до цього, до кінця. Така ось колійка, бачите? 70 сантиметрів завшишки. Да. Да. Тоді, коли звичайно 1520. Від лівої і правої реки, тут і тут 70 сантиметрів. Там 1500 скільки? 1520 плюс 6 мінус 4. Так, да. 1520 плюс 6 мінус 4. Це саме найдовша в Європі висококолійна дорога. Так, да. Саме длинна високолійка в Європі. Рудниця Гайворон. 130 кілометрів. 130 кілометрів. Ну, по-моєму, вона йде до Голованівська. Там по карті посмотрите. От. Отака в нас Україна. Прекрасна природа, Вінницька область. Туди, кстати, село в ту сторону. За от траса. Туди ж Бокричка по дорогі. Вінниця на Вінницю. А туди от це село Каташин. І станція теж називається Каташин. От там, де став поїзд. Тут переїзд. Направо на СМТ Чичильник, Чичильницький район. Вот, ну и на Одессу, туда на Одессу, можно туда на Умань. Вот. Вот это трасса Р-33. Вот. Хорошо. Всем удачи, с Богом, благословений, благодати. Пока. Любите Украину. Слава Украине, героям слава.